Згідно з розпорядженням міського голови, відповідно до рішення засідання обласного координаційного штабу з питань розгортання та організації роботи пунктів незламності, від 1 жовтня у місті Прилуки мали б відновити роботу пункти незламності. За інформацією начальника управління з питань надзвичайних ситуацій та оборонної роботи Прилуцької міської ради Бориса Степаненка, у місті функціонує 25 острівців безпеки. 22 з них розміщені в об'єктах комунальної власності. Знімальна група завітала до декількох установ, аби перевірити готовність пунктів до прийому відвідувачів. У ліцеї номер 10 пункт незламності не припиняв роботу. Тут є все необхідне, щоб зігрітися та відпочити, а головне – убезпечити своє життя, розповідає директор закладу Юлія Зімбалевська. Пункт незламності оснащений всім необхідним згідно чинного законодавства України. У нас є система альтернативного живлення, це і генератори, і фонарики, і павербанки для підзарядки гаджетів. І все необхідне для того, щоб у будь-який момент громадянин міста Прилуки мав можливість підзарядити всю свою необхідну техніку. Крім того, пункт незламності має укриття на 370 осіб і в разі оголошення повітряної тривоги чи необхідності, чи якогось обстрілу, люди будуть перебувати в укритті обов'язково. Крім того, в пункті незламності є теплі речі, є обов'язково ковдри, є кімнати для психологічного розвантаження. Також у пункті незламності працює пункт надання домедичної допомоги в разі такої необхідності. За потреби прилучани мають таку змогу випити гарячого чаю та кави, заспокоїтися, перезавантажитися та подальшому працювати за своїми потребами. Ще один пункт незламності розміщений в дошкільній установі номер 15. Минулоріч ним скористалося майже 50 прилучан. Директор садочка Світлана Веремієнко говорить, тоді найчастіше мешканці відвідували кімнату безпеки для підзарядки гаджетів. Сьогодні заклад пропонує такі послуги. При закладі освіти розгорнули роботу пункту незламності. Обрали приміщення, яке відповідає як санітарним нормам, так і правилам пожежної безпеки. До даного приміщення є два виходи. Також є запасний вихід. Маємо трьохфазний генератор, при підключенні якого буде можливість освітлювати дане приміщення, а також підключати електрочайники, а також заряджати мобільні пристрої. Також передбачили зони для приготування їжі та гарячих напоїв. Є місця, де відвідувачі відпочинуть, вживатимуть їжу, а також зігріються в разі потреби. Облаштована зона матері і дитини, в якій мати може погодувати дитину, переодягнути, перепеленати та зробити все необхідне. Варто зазначити, що пункт незламності забезпечений теплими речами, одягом, а також матрасами та ковдрами. Територіальний центр соціального обслуговування розташований в іншому куточку міста. Адміністрація закладу також потурбувалася, аби їх пункт незламності був забезпечений всім необхідним. Ми намагаємося створити комфортні умови для осіб, які будуть користуватися цим пунктом незламності. У нашій установі можна зарядити телефони, ноутбуки, інші гаджети. Ми забезпечені електрогенераторами, сонячними панелями, павербанками. Ми маємо змогу автономно, якщо в місті відсутнє світло, автономно триматися певний час і надавати тепло. Але ж адже у нас є газові котельні три з автономним опаленням, які потребують електроживлення. Тому ми маємо змогу забезпечити і забезпечили функціонування в зимовий період цих котелень. Тобто в наших приміщеннях буде тепло і люди будуть мати змогу прийти, обігрітися і навіть попити гарячий чай, каву. Навіть для осіб з інвалідністю ми забезпечуємо рулаторами, колясками, тобто люди з обмеженими фізичними можливостями мають змогу комфортно себе у нас почувати. Ми маємо змогу навіть забезпечити ковдрами, матрасами, ліжками навіть осіб, які будуть цього потребувати. Тобто залишити людей на ніч ми теж маємо змогу. Все створено у нас для комфорту відвідувачів установи. Пункти незламності працюють і готові приймати відвідувачів. За потреби прилучани можуть скористатися так званим острівцем безпеки.